Сьогодні такі центри діють в 10-ти, ми 10-те, ми ювілейне, 10-те місто, де вже були відкриті центри в Херсоні і в Харкові, мобільні центри працюють. Основна мета, ми даємо характеристику, що це точка входу. Тобто будь-яка людина, звичайно, в першу чергу ми орієнтуємося на категорію внутрішньопереміщених осіб, але є дуже багато людей, які не реєструються, а просто проживають. Вони приїхали з території, які чи тимчасово окуповані, чи деокуповані, чи йдуть активні бойові дії, і тому їм також потрібна допомога. В першу чергу це буде допомога психологічна. Але разом з цим дуже багато проблем виникає і юридичного характеру. У когось документів нема, у когось якісь ще такі проблеми юридичні, потрібна юридична підтримка, тому тут будуть працювати і працюють юристи. І, ну, я вважаю, буде якби складним напрямком це надання соціально-психологічної, медичної допомоги. Звичайно, будуть працювати команди мультидисципляційні, які будуть виявляти, що потрібно далі робити. Також хочу сказати, що в нашій системі вже працюють кабінети надання медико-соціально-психологічної допомоги. Тобто поки що ми вибрали таку локацію, яка зручна для всіх. Якщо будуть черги, то звичайно ми будемо думати, можливо, вже ми будемо говорити не в Суворовському районі, а на території Пересипського району, теж підберемо локацію.